Всім привіт! Ми приїхали в Загреб. Хорватія. Оу! Після 7 годин дороги. Тому зараз ми йдемо в центр і розкажемо вам, як ми їхали. Ага, можна було і окуляри брати. Можна було, так. Да. Ну, ще ми можемо повернути за окулярами. Фух. Якось довго ми їхали, якщо чесно. Да, від Праги приблизно 7 годин. Да. Ну, вийшло так. 690 кілометрів, да? 690 кілометрів підзаправилися в Словенії для того, щоб не заправлятися тут, бо тут не зрозуміло, які заправки. От, тому ми підзаправилися в Словенії, 26 літрів дозалили і приїхали сюди. Столицю Хорватську. Коротше, їхали ми з Австрії через Лінц і Грас з Праги, через чеські Будейовиці, Лінц і Грас. Мало того, що ви купуєте віньєтку за 10 євро на 10 днів віньєтку в... Що, ну в Австрії. В Австрії. Для австрійських доріг між Лінцем і Гразом ви маєте ще заплатити за дорогу 6 євро спочатку, а потім будете їхати далі, ще 9,5 маєте доплатити. Тобто таке, з австрійської сторони трохи обдіралово вийшло. От. Але дороги і лялечка, тут да. Не поспориш. Ліпші, ніж, ну, поки до Хорватії доїхали, тут такі собі дороги в Хорватії, ну, відносно Австрії і Словенії. Так, тому ми ще поїздимо, подивимося. От. І в порівнянні з Чехією, то, звісно, там дороги дуже класні. Можна за них і заплатити вже. Хоча за чеські теж платимо, але ж поки так. Ну і на кордоні з Австрією і Словенією також купили теж віньєтку за 15 євро на скільки вийшло? На 7 днів. На 7 днів. Так. А там ще була на 30 днів. За 15 євро. Ні. Да. 30 днів 30 євро. Ну, да. 7 днів 15 євро. Да. От. Тому да. Зараз йдемо в центр, подивимося. Там старе місце, головну площу. Нам хазяйка апартаментів сказала, де це знаходиться. Підемо, прогуляємося. Каже, за 2 години справитись. Ага, я так спочатку налаштувався, типу, ми тут пару днів, там все. Вона так нам розказує, думає, о, там вже якісь плани, а потім думає, то нам вже заночувати тут і завтра вирушати в Спліт. То думаю, ну нормально якраз. Погуляємо, повечеряємо. На зворотній дорозі, можливо, ще раз заїдемо сюди. Але перше враження трошки такий. Радянський Союз, ну наче. Ну, можливо, перше враження. Ну, зараз погуляємо, подивимося. Ну і на дорогах хорвати якось не дуже включають повороти, коли перестраюються. Ну це від мене такий коментар. Боль. Поки що. Да, да, боль. Тому що я за дотримання правил, а от всі інші якось не дуже стараються цього дотримуватися, да. А ще люди ходять і дивляться, як ми знімаємо відео, так з таким виразом обличчя, типу, камера? Ми про таке не чули. Після чеського халадриги, яку ми просиділи місяць травень, дуже холодний був то, зараз в Загребі жаркувато так. Малює наче 29 градусів, ну я б не сказала, але жаркувато. Ну тепло, я рада. Це вже добре, так. Да. Ну як же в центрі міста без дуже гарного костьола? Дуже гарний костьол. Мені подобається. Яке твоє перше враження? Не знаю, я ще не зрозумів.
Ну, нічого, забавно взагалі. Цікаво. Цікаво, яка тут їжа. Оце нас хвилює найбільше, мабуть. Тому що зазвичай ми, коли кудись приїжджаємо, гуляти це дуже добре. Але у нас зазвичай гастроту. Так насправді, а як люди без цього, да? Без їжі? Ніяк взагалі. Тому я рахую, що смачно їсти – це теж, як сказати, мистецтво. О, мистецтво. Частина туризму, я б так сказала. Це теж правда. Якщо… Без їжі не пізнаєш достатньо культуру країни. Наприклад, Чехію жирну їжу? Ні, Чехію можемо пустити. Да. А як поїхати в Італію і не з'їсти їхні всі смаколики? Блін, ну так. Да. Всі смаколики, так сказала. Ну там всі сольоні, мабуть, смаколики. Ну що, ну там все смачно. Ну що не з'їсти, там все смачно. Це так, да, це правда. Це правда. True. True story. Вийшли на вуличку, де багато закладів. І вона така шумна, і тут так багато людей. Всі щось топчуть. Прикольно. Як наче життя повернулося після карантину, знаєш? Ще в нас сталася дуже цікава така ситуація на кордоні з Хорватією. Коли ми стояли в черзі, черга дуже-дуже здорова. Це по-перше. Здорова, ну як, величенька черга для в'їзду в Хорватію. А на виїзд катастрофічна. Я не знаю, люди, мабуть, там годинами стоять на в'їзд в Євросоюз. Це жесть. Так, да, дуже велика черга, тому... Надіюсь, що це все субота, і до того часу, поки ми будемо їхати, ми будемо неділю їхати. Тому я надіюсь, що такої вже черги не буде. От, і сталася така ситуація. Стояли чехи, так трошки, типу, на узбіччі вдоль самого цього контрольного пункту. І мужик щось ходив по телефону, говорив, потім ходив до одного щось поговорив, там потім до нас підійшов і каже: а ви, типа, там з Чехії, бла-бла-бла, можете підвести дівчину і двох дітей щось там кудись. Ми спитали, куди ви їдете, а він каже, кудись там, коротше, до моря, якесь місто назвав. Ну, я місто так зразу не зрозумів, що він хоче. Ми кажемо, що їдемо в Загреб, можемо туди підвести. Він спитав, чи в Загреб їм підходить, кажуть, ні. Він каже, ну тоді нікуди не треба. Він спитав, а де це? Ну, спочатку, да, я спитав, де це? Ну, коротше, вони трохи не домовилися між собою, що їм треба, але він вже почав ходити і питати, чи може хтось підвести, чи не може. Так, да, ми сказали, будь ласка, типа, давайте, а потім він поговорив зі своєю притулкиною і так каже, ні, охрана, отміна. Ну, ні, то й ні, що ми скажемо. Да, тому так от. Цікава ситуація. Не будьте такими же виськами, як і ми, приїхати в Хорватію, щоб скуштувати чеського пива. Ну, це нове чеське пиво. Нове. Я також ще не куштував. Нове, забути старе. Ну, що? Будвар називається, якщо ви не куштували. На смак як квасок. Ну, непоганий. Відносно. Ну, так. Да. Ліпше було б запитати і попробувати хорватську. Ну, нічого. Ще буде завтра. Чувак з доставки приїхав, щось взяв, сідає на мопед, одягнув шлема, перехрестився
півпуть дорожку. Черешня дешевше виходить. Виходить. Я люблю більше черешню. Окей, то знаєш, мені буде. Дівчина запитала, чи я їв колись чорне різотто, я сказав ні. Вона сказала, ми їмо його з пармезаном і з трохи оливкової олії зверху.